У 1959 році МОЗ видало наказ про відкриття дитячих відділень у всіх куточках України. Історія Житомирського дитячого хірургічного відділення розпочалася у 1961 році. І на той момент одночасно в стаціонарі могло перебувати лише 25 маленьких пацієнтів. Згодом їх побільшало, як і висококваліфікованих спеціалістів. Ранок хірургів Житомирської обласної дитячої лікарні всі 60 років поспіль розпочинаються традиційно, з 5 хвилинки. Потім медики беруться за спогади. Ой-ой-ой, це ж було 50 років назад. З колегами згадували перший випадок, як ми зробили з Петром Степановичем лапароскопію. Дитина була глухоніма з вадами такими, і діагноз поставити без контакту з дитиною ми абсолютно не могли. На той момент, щоб коли переступити, це було важко і психологічно, і технічно. Перерахувати досягнення лікарів неможливо. За роки роботи лікарня виховала десятки справжніх професіоналів. Ними ж написана величезна кількість наукових робіт. Серед них – доктор медичних наук, 8 кандидатів медичних наук, 5 лікарям присвоєно звання «Заслужений лікар України», 10 лікарів стали лауреатами премії імені Олександра Федоровича Гербачевського. Одному молодшому спеціалісту з медичною освітою присвоєно звання «Заслужений працівник охорони здоров'я». До того ж, фахівці обласної лікарні з 2000 року зробили Житомирщину передовою у впровадженні лапароскопії у дитячій хірургії. Ну, це дуже потужний колектив. Доктори медичних наук – це кандидати. Операція лапароскопічним методом на той час було інновацією. Фахівці Житомирщини зважилися і виконали успішно операцію. Цей досвід дав змогу вперше в Україні провести майстер-клас з питань лапароскопії у дитячій хірургії та на базі Житомирської обласної дитячої лікарні поділитися досвідом зі своїми колегами. Його перейняли 300 спеціалістів з різних куточків країни. Фахівці ж лікарні мали змогу підвищити свою кваліфікаційну майстерність в зарубіжних клініках Японії, Німеччини, Англії, Росії, Польщі, Швеції, Швейцарії, Ізраїлю, США, Чехії та Білорусі. На той час купили першу в Україні дитяче лапароскопічне обладнання, яке було цілий майновий комплекс. І на той час в Україні вчитися було не було у кого. Ми вимушені були їхати в Москву. Завідувач відділенням жартома каже, маючи бажання, ось так і на іграшковому ведмедику можна здобути досвід в хірургічній практиці. Ось узел об'явиться, там показує. Досвід у лапароскопії дав змогу створити сучасні діагностичні відділення – ендоскопічне, променевої, ультразвукової та функціональної діагностики, клініко-діагностичну лабораторію. А житомирських хірургів й досі пам'ятають в інших містах України. За останні роки захищені ще 3 дисертації співробітниками Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні. Однак становлення розвиток дитячої хірургії було б неможливим без легендарних лікарів. Всі згадують Клару Сіну Могилевську, Пилипа Івановича Покотила, Бориса Пилиповича Бродського, який перейшов, будучи вже грамотним торакальним хірургом, з дорослої хірургії перейшов в дитячу хірургію. Це було фантастика, чому тому, що дітей зазвичай всі боялися, а тим більше оперувати. Після 5-му році прийшла нова команда, влилася, хотів би згадати, Павла Івановича Волошина, Олександра Костянтиновича Тластанова, Вишпінського Ігоря Мануловича. Потім прийшли Янчук Олександр Іванович. Так само, як я би згадати, і анестезіологи, які теж прийшли і працювали. Це Микола Миш Бобер в той час. Да? Прийшов з нами Олександр Павлович Ліснєвський. Задумав Василь Михайлович, нині діючий анестезіолог. Хтось Олег Олександрович Биков в свій час відкрив перший в Радянському Союзі одноденний стаціонар. Це був фурор. Пана Шевцова Юрія, який вже є покійник, і Валентин Полтавченко, це Коростень, Інград Волинський, Олексій Поліщук з міста Бердичева. Це ж теж дитячі хірурги, які починали встановлення дитячої хірургічної служби у тих регіонах. А це в таких умовах зарождалась новий крок дитячої хірургії. Досвід житомирських хірургів знаний у всьому світі. Це український журнал «Хірургія дитячого віку», яка розходиться в 15 країн світу. 15 країн світу. Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні «Україна, Житомир». Весь світ знає, що Житомир є. І от випустили останню книжку «Вади розвитку черної стінки у дітей». І вона пахне ще фарбою.
Завідувач хірургічним відділенням номер 2 Дмитро Шевчук каже, лікуватися саме до Житомира їдуть з усіх куточків України. Є можливість лікувати пацієнтів з інших закладів, з інших установ всієї України. І, власне, ви бачили, що у нас пацієнтка із Сумщини, із Конотопа. І, напевно, немає вже такої області, звідки би не приїздили до нас пацієнти, навіть із міста Києва і з інших регіонів. На виписку після важкої операції чекає родина Димченків. Мама розповідає, у зв'язку з коронавірусом у Києві їм відмовили в операції. Натомість порадили Дмитра Шевчука. Жінка каже, дуже щаслива, що потрапила до цього лікаря, тож тепер називають його хрещеним батьком. Далі він буде нашим хрещеним батьком. Коли ми загуглили це прізвище, то ми зрозуміли, що ми не помилилися. І набравши номер телефону і почувши на тому кінці «Добрий день, я вас слухаю», я зрозуміла, що це вірний вибір. Зробили прививочку і там почав збиратися гной. Прийшлось розкривати і вичищати. Зараз вже все добре, оперував Юрій Любомирович. Окремо йому дякую. Друзів багато знайшли. Загалом в колективі лікарні працює 140 лікарів та 434 молодших спеціалістів з медичною освітою. А це сотні тисяч врятованих життів та власних історій. Відділення у нас дуже дружне, дуже багато працюємо. Працюють люди, які люблять свою справу, тому прийшли дівчатками, повиходили заміж, повиростили своїх дітей. То були лучші годи мої. Там я у Горбачевського увів його любимою медсестру, которая сейчас является моей женой. Ну, вот такие житейские перипетии. После закінчення вузу я прийшов сюди на інтернатуру. І, власне, так життя зв'язало, доля пов'язала з цим закладом, з цим відділенням. Я тут виріс як фахівець, як людина. І навіть не уявляю себе десь в якомусь іншому закладі. Тобто тут моє життя. В цій лікарні у мене народилась внучка. Я горжусь, що працюю в цій лікарні. В хірургічному відділенні щорічно виконується більше 4,5 тисяч оперативних втручань. Без середнього та молодшого медичного персоналу уявити лікарню неможливо. Ми, безперечно, не можу не згадати і подякувати це медсестричкам, які виконують призначення лікарів, і нянечкам, молодшим медичним працівникам, доглядають наших пацієнтів. Навіть психологічно підтримати ту людину, ту дитину, яка йде на операцію, то тримати силу волі і дати їй надію. Як буде нашим пацієнтом, ви розумієте, що як важливо, що хто скаже добре слово. Присвятила значну частину свого життя цій професії. Це нелегка робота, адже дитяча в нас лікарня. Ми часто рятуємо маленьких пацієнтів, а іноді пацієнтів з перших днів життя. Я працювала медсестрою в Львові. Запропонували попробувати мені посаду старшої медичної сестри. Я зразу погодилась і не жалію не граминки за це. Мені допомагали мої колеги. За роки роботи лікарі та медичні сестри пережили безліч як веселих, так і сумних історій. Був такий один цікавий випадок у нас на чергуванні, що лягла мама вагітна і ще з одною дитиною. І тут у нас почалися пологи. От. І як ми крепко переживали, щоб швидка швидко до нас приїхала. От. Але ми цього не встигли. Маму довели таки до приймального відділення і мусили приймати прологи. Але все добре. Дуже нам було смішно, що нам треба буде виправляти нашу документацію, тому що у нас з'явилася ще одна дитина у відділенні. Я можу сказати, перше дежурство новогодні. Ми тут новогодні ночі потеряли троє дітей. То краще, в общем-то, спогади такі грустні. Спогадається ті, які не лучшим образом закінчились, ті спомінаються, а успішні, їх багато було, тисячі. Робота в обласній дитячій лікарні, кажуть медики, неабияк загартовує. Особливо молодих дівчаток. Багато чого у нас учиться. Як вони йдуть далі вперед, вони вже після нашого відділення не бояться нічого. Лікарню постійно удосконалюють задля комфортного перебування у стаціонарі дітей та їхніх мам. Робимо ремонт, я бачу, що робиться по відділеннях для покращення умов. Закупаємо обладнання. Я хочу всім побажати здоров'я, щоб вони пам'ятали, хто вони є, звідки виросли, і пам'ятали своїх батьків і вчителів. А нашим пацієнтам, які все ж таки будуть, хай здорові будуть.
Вітаю великий колектив дитячих хірургів Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні з ювілеєм. Хочу побажати всім великого щастя, здоров'я, всього найкращого. І щоб завжди вас супроводжувала удача і здорова, і повага людей. Ми хочемо привітати лікарів і медсестер із їхнім ювілеєм. Щоб вони були здорові, завжди допомагали для людей. Щоб у них все получалось. Ну, і щоб вони були щасливі. Досягнули своєї мети. Вікторія Гнатюк, Олексій Черко, телеканал СК1.